Аксесуари та елементи одягу створює кропивничанка Світлана Буланова. Жінка працює косметологом, їздить в етнографічні експедиції Кіровоградщиною, співає в гурті «Єлька». Ідея створювати прикраси в Світлани виникла на початку повномасштабного вторгнення. Багато чого шила і шию для себе сама. І більшість моїх образів і прикрас створені мною власноруч. Коли почалося це таке болюче для нас повномасштабне вторгнення рік тому, я почала ще більше оцього всього робити вдома, нанизувати намиста, качати ці намиста з глини. Здебільшого аксесуари мають етномотиви, є елементи в стилі бохо чи вінтаж. Тут сережки, намиста, чокери, браслети, сумки, вишивані сорочки та спідниці. Спільно зі Світланою речі створюють ще кілька майстринь. Усю вишивку довіряє мамі. Це традиційна вишивка мого села і моєї родини. Вишиває моя мама. Вона є носійкою цієї традиційної техніки. Так вишивала моя баба Єлька. Бабу Єльку навчила баба Тетяна, моя покійна прабаба. Тобто це техніка, яка передається з покоління в покоління. Українкам притаманно вбиратися та прикрашати себе, каже Світлана. Про це свідчать чисельні фото з її етноекспедицій. Чимало аксесуарів, які створює майстриня, це осучаснені прикраси, які у своїй скрині українки тримали ще 100 років тому. Ми називаємо це з мамою кишенька або гаман. Це як прообраз того старовинного автентичного гамана, який носили наші пращури 100 років тому. Дівчата його одягали ось так, поверх спідниці, в'язали його на поясі. Можливо, я своїм прикладом показую, що, наприклад, не джинсами там і футболками єдиний світ. Я сільську традицію і деякі речі з сільської традиції, я їх зараз урбанізую в умовах міста. У колекції Світлани Буланової понад 1000 прикрас, створених власноруч. Тож відкрила крамничку. Її прикраси замовляють і за кордоном. Найбільше їх полетіло до Америки. Втім, головна ціль жінки – зберегти українську традицію та зробити її доступною для сучасних жінок. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.